10-річному хлопцю з Тернопільщини пересадили серце у Львові. Сім'я 2 місяці чекала на результати ДНК-тесту. У Підволочиську поховали військового 55-ї бригади. Колишній головний балетмейстер обласної філармонії, тепер командир відділення 105-ї бригади територіальної оборони. Сюди маємо для вас радісну новину. Ваш Владислав вже в реанімації. Проведено трансплантацію серця. Нове серце вже точно працює з гарними серцевими показниками. Все пройшло планово. Наразі ми задоволені. У Львівській дитячій лікарні Святого Миколая 11-річному Владиславу Вольєрчуку з Тернопільщини пересадили серце. Мама Владислава розповідає, про проблеми із серцем сина дізналась, коли йому було 6 місяців. Це було при бронхіті. Тоді направили в Тернопіль, а з Тернополя вже на додаткове обстеження в Київ. І в Києві підтвердили діагноз дилатаційна кардіоміопатія. Я привикла з цим жити. Я знала, я ставала серед ночі, чи він дихає, чи не дихає. Я знала, що може бути всяко, були готові до різного. Але надіялася, тому що ми люди, як то кажуть, віруючи, то в нас надія на Бога була велика. Владислав розповідає, мріє грати у футбол, але лікарі не дозволяють фізичні навантаження. Не можна було багато бігати. Пити дуже багато води. Якщо піднестись так швидко дуже на якийсь там поверх, то буде сильна задишка. Світлана Вольєрчук каже, на трансплантацію серця чекали 10 років. Донором для Владислава став 15-річний хлопець, який помер через ушкодження мозку. Працівники лікарні провели його коридором пошани. Перші відчуття – то страху. Бо, по-перше, що я знаю, донор мусить бути віку такого, як моя дитина. Це тяжко, з одної сторони, знаючи про когось. І з другої сторони, коли рятуєш свою дитину, але все рівно відчуття тяжке. За словами директора Львівської дитячої лікарні Святого Миколая Івана Міськіва, від цього ж донора пацієнтам пересадили нирки та печінку. У нас серце пішло. Хороша прогностична ознака. Б'ється? Б'ється. Надіємося, що ще одне врятоване дитяче життя в Україні. В принципі, у нас серце було хороше. Час у сім'ї недовгий, так що має бути все гаразд. Наталія Бунчук, Суспільне новини, Тернопіль. Жителі Підволочиська на колінах зустріли тіло загиблого військовослужбовця Володимира Пилипіва. Прощання з ним розпочалося з панахиди в центрі Підволочиська. Він в мене був так, друге життя. 42-річний Володимир Пилипів був військовослужбовцем 55-ї бригади. Захищати Україну пішов на початку повномасштабного вторгнення, каже його племінник. Тоді до Великої війни вони бачилися востаннє. Я пам'ятаю його як світлу людину, і він завжди залишиться в моєму серці. Далі похоронна процесія рушила до будинку, де жив Володимир. Віддати останню шану загиблому захиснику прийшли рідні, друзі, колеги, побратими та односельчани. Племінник Володимира Святослав каже, до останнього сподівався, що дядько живий. Ми разом проходили службу, але в сусідніх напрямках. Я 93-й бригади, дядько часто приїжджав, був, часто підтримували зв'язок. Після Бахмута теж я був в Бахмуті, переживав за мене. Сестра Володимира Пилипіва Людмила Ковач каже, брат воював спершу на Чернігівщині, згодом на Донеччині. Пригадує останню розмову з братом за декілька годин до його загибелі. 29 червня він мені сказав, що прикривав саперів, коли розміновували територію. 10 липня нам прийшло сповіщення, що мій брат офіційно вважається безвісті зниклим. 20
1 липня також дали мені з військової частини знати, що завезли декілька тіл в Дніпро в морг. Впізнати брата серед тіл Людмила не могла, тому зробили аналіз ДНК. Результат отримали через 2 місяці, 29 вересня. 99,9 ДНК зійшлося з ДНК з моєї матері. Після панахиди траурна колона рушила до місцевого кладовища, де поховали воїна. Казав, не хвилюйтеся, зупинимо ворога. І їм це вдалося. Вони не тільки зупинили його, а й відкинули з наших земель. Правда, найдорожчою ціною, ціною власного життя. У загиблого Володимира Пилипіва залишилися батьки, дружина та 2 дітей. Оксана Максимлюк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. Меморіальну дошку, присвячену бійцю спецпідрозділу Віктору Мельниченку, відкрили в Тернополі. Вшанувати пам'ять загиблого прийшли представники керівництва поліції, військової адміністрації, рідні, колеги та друзі. Серце розривається від болі, а душа від гордості за те, що Господь Бог дав мені честь бути такою матір'ю, такої дитини. Віктор був наполегливим та цілеспрямованим. Таким бійця згадує начальник управління КОРДУ Дмитро Болтян. Постійно Віктор був висококласним спеціалістом, постійно тренувався, удосконалювався, навіть вихідні дні просився на полігон. На жаль, ми його втратили. Віктор Мельниченко служив у поліції з 2008 року. Загинув чоловік 13 лютого цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині, розповів начальник поліції області Сергій Зюбаненко. Максим Сказків, Суспільне новини, Тернопіль. В її одязі фотографуються блогери та артисти. До прикладу, співачка Злата Огнєвіч. Створювати сумки, берети, спідниці та сукні Анастасія Греса почала рік тому. Взагалі в школі, там десь в початкових класах, коли діти щось там малювали, мої однокласники, вони мені давали малюнки, типу, Настя, ой, виправи, зроби з них щось типу, краще. Я така, ну окей, мені це було дуже цікаво. Вона навчалась дизайну у Тернополі і Львові та закінчила курси крою і шиття. Дівчина працює у напрямку апсайклінг. Апсайклінг – це мистецька вторинна переробка речей, того, що треба берегти природу. От, і так вже світ дуже сильно забруднений. Спочатку, каже, перешивала свої старі речі або одяг із секонд-хенду. Першою, кого вони зацікавили, була подруга, розповідає дизайнерка. Це пов'язано з екологією, але більше мені подобається те, що ці речі вони йдуть в одному екземплярі. Тобто я можу повторювати речі, але вони вже будуть трошки більше відрізнятися. От, одна від одної. Я створюю речі для людей, які люблять виділятися. Створюючи одяг, Анастасія поєднує різні тканини. Найбільше, каже, їй подобається джинс. Я можу бачити тканини і зразу собі щось придумую, типу в голові воно якось там спонтанно виходить. Цю спідницю дівчина перешила зі старих джинсів та сорочки. Правда, з ними було трохи важко через те, що якщо з цими було легше, наприклад, знайти денім, тому що тут тільки має бути така хороша типу частина, а тут вже має бути в хорошому стані. От це все повністю, і це було дуже важко. Сумки та берети, які шиє Анастасія, теж зі шматків тканин чи старих речей. Каже, головні убори любить з дитинства. Я пошила свій перший беретик з джинсу. Я закинула в інстаграм фотографію беретику, і мій друг мені відписує, каже, о, Настя, класно, ти мене асоціюєшся з беретками, тому що в мене там було вдома декілька різних. Наприклад, цей берет, він є з спідниці. А це капелюх із джинсів. Його разом з кравчиною дівчина шила 6 годин. Я хотіла на літо якийсь літній головний убір пошити капелюх. От. Але насправді уявляла, що це буде значно легше. У майбутньому Анастасія Греса мріє за допомогою своєї справи допомагати вирішувати екологічні проблеми. В майбутньому, коли мені дадуть кошти, можливо, ну неможливо, типу, точно хотіла створити якийсь завод по переробці типу речей і типу мус сміття, і щоб це було вигідно типу людям. Люди за це отримували кошти. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Військовослужбовець з позивним «Денсер» до повномасштабного вторгнення Росії був головним балетмейстером обласної філармонії. В 4-й ранку до мене дзвонить концертмейстер наш
Каже, Коля, війна почалася. Каже, Олексій, що? Яка війна? Що на репетиції? Ми на репетиції йдемо. Каже, йдемо? Як ні? На 10-ту, що всі були, все як має бути. Каже, тоді, 24 лютого, таки поїхав на роботу у філармонію. 24-го вечором у нас тривога, перші підвали, в підвалах плачі дітей, і, ну, відповідно, я вже не витримав. Кажу, я там побув півгодини, потім вийшов на вулицю. Там ще моя дівчина каже, вертайся назад, зараз може прилетіти. Кажу, я не можу сидіти тут надто погано. І на наступний день зранку я вже зібрався і пішов у воєнкомат, як дуже багато наших знайомих, які зараз зі мною тут служать. Вразив своєю відповідальністю та талантом. Так про військового каже директор Тернопільської обласної філармонії Ярослав Лемішка. В нього є і дисципліна, і талант, і не тільки талант артистичний виявляється, а ще й керувати в таких складних ситуаціях, як на війні сьогодні. До повномасштабної війни денсер також був керівником академічного ансамблю танцю «Нацбручанка». Завжди душа компанії, забавний. Коли святкували ювілеї, Лізгінка, то його, коротше, він рвав танцпол на ура. І всі зразу за ним рядочком пах-пах-пах так пішли. Тепер чоловік служить у складі 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Він – командир відділення. Хто, що я командир відділення, не сильно мені якийсь пріоритет дає, наоборот, більше відповідальності. І, відповідно, я мушу вести за собою хлопців, перші йти, останні виходити. Наші обов'язки – стояти, тримати оборону в окопах, окопуватися, стримувати агресора. Денсер воював на Харківському, Донецькому та Сумському напрямках. Дуже важко на відстані. На відстані там без рідних, без підтримки. І ще важче то, що поміняв стиль життя. Я весь час в Русі, весь час танцюю, а тут весь час землі, як ми це називаємо, тей землі. Вже скажу, стільки часу в землі пробули, що вже на тому світі буде привично. Військовий каже, найважче на війні втрачати побратимів. Ми з цим справляємося одним простим способом. Там договорилися там з побратимами. Просто заморожуємо, зацементовуємо це в серці. А після війни будемо розморожувати, будемо виходити з цього всього. Я думаю, що більшість військових хочуть після перемоги спокою. Просто спокою. Ні роботи, ні нічого. Поїхати десь в село чи в Карпати і відпочити від того всього. Перезагрузитися. Звичайно, є плани на майбутнє, але перший наш план – це вижити. Анастасія Кисіль, Людмила Періх, Ірина Моргун, Суспільне новини, Тернопіль. З рахунком 2-3 завершився волейбольний матч тернопільської галичанки «Зуну» з командою «Добродій медуніверситет» з Вінниці. Перших дві партії команда з Тернополя виграла, далі тричі поспіль програла. Капітанка команди галичанка «Зуну» Діана Голод про цей поєдинок каже. Спочатку в нас вийшло дуже багато всього на адреналіні, ми довго не грали, сумували за матчами. І може на адреналіні так вийшло класно зіграти, але мені здається, в нас злетів прийом трошки, може трошки важко було 5 партій грати. Тренерка вінницької команди «Добродій медуніверситет» Юлія Якушева прокоментувала гру так. Важка гра, але я дуже задоволена, що ми з таким рахунком програвали. І ми перебороли себе, перебороли свій характер і перемогли. І дякую Тернопіль, галичанка, суперкоманда. Цей матч – один із поєдинків 9-го всеукраїнського турніру з волейболу пам'яті віце-президента Федерації волейболу України Сергія Юрія, який помер у 2012 році. Про це розповів співорганізатор турніру Віталій Ігнатенко. Людина, яка зробила дуже багато для встановлення команди галичанки і для спорту взагалі в вузі, в області і в Україні. З нами його вже немає 12 років, а турнір в 9-те проводиться турнір. Напередодні практично чемпіонату України, який за декілька тижнів стартує. Це якраз турнір буде опробування сил кращих команд України. Також у турнірі беруть участь команди з Рівного та Одеської області, каже Віталій Ігнатенко. За його словами, переможців визначать в неділю.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.